Учень Денишівської школи Святослав Коваленко захоплюється програмуванням та комп'ютерними технологіями. Ось чому з-поміж секцій Малої академії наук обрав саме інформатику. Участь у конкурсі для нього – це спроба перевірити свої знання. Тема моєї роботи – створення навчальної ігрової програми USK за допомогою умови програмування C++. Робота складається з теоретичної та практичної частини. Теоретична частина – це вивчення вимог до програм ігрового та контрольно-оцінювального типів, а практична – це, власне, сама гра. Сенс гри полягає в тому, що гравець, тобто учень, літає по космічному простору, залітає на планети і вирішує різні задачі, і цим самим готується до ДПА в 4 класі. Змоделював модель ядерного реактора нового покоління 11-класник Житомирської загальноосвітньої школи номер 8 Дмитро Шарович. Він вважає, що його винахід є і економнішим, і безпечнішим. По-перше, торій, це реактор на швидких нейтронів, оскільки торій він від тепливих нейтронів ділитися не буде. То оскільки буде реакція ділення торія, то на паралелі цьому буде радіаційний захват, тобто буде вироблятись, накопичуватися в основному уран, на відміну від урану, в якому накопичується плутонію. Тобто ці реактори будуть набагато безпечніше, та вони будуть працювати за низькою температурою, що підвищить їхню безпеку. Доцент кафедри математичного аналізу Житомирського державного університету імені Івана Франка Андрій Таргонський оцінював роботи у секції «Математика». Особливу увагу він звертав на такий критерій, як самостійність. Все-таки треба в Малій академії наук, звичайно, не обійтись без цього, щоб розбирати якісь відомі результати і їх дещо теж повторювати в роботі. Але бажано отримувати щось своє на основі цих результатів. Якісь, можливо, самі маленькі наслідки отримати, або якісь узагальнення. Можливо, навіть в якомусь плані з точки зору математики вони будуть тривіальні, з точки зору науки математики. Але як для учня школи це буде великий плюс. Тобто ми в першу чергу звертаємо на самостійність учнів. У минулому році учасниками всеукраїнського етапу конкурсу захисту Малої академії наук стали 41 школяр Житомирщини. 19 здобули перемогу, троє стали стипендіатами президента України. Якими будуть результати нинішнього року, покаже час. Проте очевидним вже є той факт, що кількість учасників зменшилася. І це пояснюється тим, що діти дуже чітко відреагували на зміни до закону про вищу освіту і до правил прийому вищі навчальні заклади, в яких їх позбавили можливості отримати додаткові бали для вступу в вищі навчальні заклади.